Дорогі брати і сестри, скажемо славу нашому Господу. Дякуємо, що ми сьогодні прийшли на це місце, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа. І я разом з вами хотів перед початком нашого зібрання читати Слово Господнє і будемо молитись. Звернемо увагу на Слово Боже, на те, що ми є присутні перед нашим Господом Ісусом Христом. І я читаю Слово Господнє, це буде другий розділ Євангелії від Матвія, слідуючі слова. І війшовши додому, знайшли там дитя Марію, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смірну. І в сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі, тобто до своєї країни, з якої вони вийшли. Я наголошую для нас одне місце зачитаного Слова Господнього. Великі люди прийшли перед лице Всевишнього Бога, Сина Божого, і вони, незважаючи на свою велич, але вони схилились перед ним і вклонились йому. А також, відкривши свої дари, що вони принесли перед Божого Сина, відкривши перед ним і представили йому оці дарунки – золото, ладан і смирну. Але саме важне, будучи царями, перед тим маленьким немовлям, і вони схилили свої голови, вклонились перед ним. Брати і сестри, і ми сьогодні також на цьому місці, ми призвані до нашого Господа Ісуса Христа, до Царя царів, і прийде той час, що ми всі схилимо свої голови і вклонимось перед ним. Сьогодні встанемо перед ним і помолимось до нього, і попросимо благословіння на це зібрання. Йому слава. Амінь. Господь Бог, слава Тобі, Вищий Бог, слава Тобі, що Ти нам дарував добрий благословенний час. Ми просимо Твою присутність, Твого благословення, на сьогодні, це зібрання, Господи Боже наш, щиро сердечно дякую Тобі, Боже, що Ти сьогодні, в цей вечір зібрав нас на це місце, Боже, і ми звертаємось до Тебе і просимо Твого благословення на весь хід цього зібрання від початку і до кінця. Благослови тих, хто буде передавати, звіщати Твоє Боже Слово. Воно є для нас життя і дихання. Тому що ми увірували і пізнали, і прийшли до Тебе через Твоє Слово, яке голосилось до нас. Ти відкрив наші серця, Господі, і ми віддали своє життя для Тебе. І в цей вечір ми звертаємось до Тебе і просимо благословіння на це зібрання, на братів, які будуть передавати Твоє Слово. Хор, який буде співати, благослови їх. А також всіх тих, хто сьогодні прийшов з нуждами перед лице Твоє, вислухай всіх і благослови. Твоєму імені вся слава, бо Ти один Господь Бог над нами, Тобі Ти достойний слави, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Перед початком нашого зібрання будемо співати «Ти мій Бог святой». Ты мой Бог святой.
Слава Богу за те, що ми маємо місце, де ми можемо заспокоїтися. І маємо куди прийти. І хотілося б для початку зачитати вихід. 19 розділ, 8 текст. Вихід, 19 розділ, 8 текст. І відповів весь народ разом, та й сказав: «Усе, що Господь говорив, зробимо». А Мойсей доніс слова народу до Господа. І читаємо далі. Вихід, 32, 32 розділ, перший текст. «І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори. І зібрався народ проти Аарона, та й сказали до нього: «Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами. Бо той Мойсей, муж, що вивів був нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому». Ми читаємо всі разом ці тексти, і вони дуже багато говорять для нас. І коли ми читаємо історію ізраїльського народу, це якби прообрази для нас. Це Господь говорить, якби для нас, навчає через цей народ, щоб ми взяли приклади і не повторювали їхніх помилок. І ми читаємо така прекрасна подія. Величезний натовп, увесь народ. Ми читаємо, і вони роблять таке рішення, і вони приносять це рішення до Мойсея, і вони кажуть: ми будемо служити Господу. Ми будемо робити все, що він скаже нам. І Мойсей доносить слова народу до Господа. І ми читаємо, що далі відбувається. Далі відбувається, що 16 текст 19 розділу, ми читаємо, що там є і громи, є блискавки, густа хмара над горою, сильний голос сурми, і ми читаємо, і весь народ затремтів. Всі затремтіли. Прийшов страх. І в такому стані перебував весь народ. Ми читаємо далі ці тексти, ці розділи Божого Слова, і проходить трошки часу, Мойсей йде на гору, і проходить 40 днів. І той самий народ, який казав: ми будемо служити Господу, ми все зробимо, як він сказав. Той самий народ, який тремтів перед величчю, всемогутністю великого Бога. Вони говорять: ми не знаємо, де Мойсей, зроби нам ідолів, зроби нам Бога, Аарон. І чому так відбулося? І ми можемо зробити такі два висновки. Люди, вони завжди дуже емоційні. І коли вони щось бачать, коли вони щось переживають, вони готові зробити все, здається. І, можливо, так само буває в нашому житті, коли ми переживаємо, коли є такі особливі зібрання, коли є особливі моменти, ми, здається, кажемо: ми готові йти, куди ти скажеш, ми готові зробити все, ми готові зробити. Але потім приходить час, і не завжди такі моменти в нашому житті, приходить час, коли Бог випробовує наші серця, випробовує те, що ми сказали, те, що ми пообіцяли, і випробовує. І я хотів би сьогодні говорити про богопізнання. Ми бачимо, що ці люди, вони говорять в кінці кінців, вони говорять через маленький відрізок часу, вони говорять: ми не знаємо, де пішов цей Мойсей. І Мойсей був тим, хто шукав Бога для них. Вони не шукали так Бога. І вони кажуть: ми не знаємо, де пішов Мойсей, то вже і ми не знаємо, де й Бог. І ми бачимо другий момент, коли з ними були Хур і Аарон. Але щось відбулося.
Вони зупинилися в шуканні Бога, вони не навчали народ. І так воно просто не прийшло за один день. Перший день, можливо, вони пам'ятали ще ці блискавки, ці громи. Другий день вони пам'ятали. І третій день вони пам'ятали. Приходили 10, 20, 30 днів, але на 40-й день вони кажуть, ми не знаємо. І вони перестали, напевно, навчати народ законам Божим. Вони перестали нагадувати. Вони перестали шукати Бога. І не вистачило цього тремтіння, не вистачило цих емоцій. І ми бачимо, що відбувається. Вони роблять цього Бога і говорять: Аарон, зроби нам, ми будемо святкувати. Ці боги, цей телець, це він нас вивів з Єгипта. І ми вернемося назад до Мойсея. Коли Мойсей пішов на гору, ми бачимо, читаємо, Бог дає закони про всі сфери життя. Він торкається всіх сфер життя і говорить конкретно про кожну сферу життя. Він говорить конкретні вказівки, і він говорить дуже багато. Він зачіпляє дуже багато сфер, відносини між ближніми. Він зачіпає сферу, він говорить про сферу служіння йому, про скинію, як вона має бути влаштована. І це говорить для нас, що Богові важливо кожна сфера нашого життя. І він хотів, щоб Божий народ, він шукав його в усіх сферах свого життя. І ми читаємо в псалмах, коли псалмоспівець, він каже, пізнавайте мене на всіх дорогах твоїх. Я вирівнюю твої стежки. Думай про мене, знаходь мене тими дорогами, якими я веду тебе. І ми бачимо, проходять часи. Проходять століття. Вже в них є храм. Вже є набагато величніша будівля, ніж ми сьогодні маємо тут. Все в золоті. Велич служіння. Але це все золото і це великий, такий пишний вигляд храму, він не поміг цьому народу. Вони не стояли, вони не знали того, хто стояв за цим всім. Вони не знали того, хто робив великим цей храм. Хто робив значущим цей храм. Хто стояв за цим всім. Ми читаємо, ось є шостий розділ, ми читаємо шостий текст. І бо я милості хочу, а не жертви. І богопізнання більше від цілопалу. Продовжувалось приносити жертви. Продовжувалось приносити цілопалення. Здається, було все нормально. Але Господь хоче звернути увагу на дві речі. Він говорить, я хочу, щоб ви навчились милувати. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що так само, як я милую вас, коли я не поступаю з вами, за вашими гріхами, за вашими дорогами, ви приходите до мене. І він каже, так само він хотів звернути увагу на свою святість. Він хотів звернути увагу на себе, щоб люди зрозуміли, що не саме головна жертва, головне, хто стоїть за цим законом про жертву. Для кого вона приноситься? За цим законом не стояв сам святий Бог, який говорив, що я святий. Не може нічого нечистого бути перед моїм лицем. За кожний гріх має бути пролита кров. Але люди, вони просто приходили, приносили жертви. І вони не знали Господа. І ми читаємо, що результати. Ми читаємо, можемо вернутися назад до цього народу, який був з Мойсеєм. І ми знаємо, що там далі пишеться, там була поразка.
Там падали люди з Божого народу, тисячі людей. І двоє людей, тільки двоє людей, які бачили чудеса, які бачили, як море розступалося, які бачили, як мана падала з неба, які бачили ці великі Божі чудеса і знамена в пустині. Але двоє людей, це Ісус Навин і Халев, вони тільки залишились зі всього народу і війшли в обітовану землю. І можна задати питання, чому, але ви всі знаєте про Ісуса Навина. Він завжди був з Мойсеєм. Він завжди був з тими, хто мав зв'язок з Господом, хто мав стосунки з Богом. Він завжди був при скині. І Халев, він був його друг, він був того самого духа. І вони двоє входять в цю обітовану землю. І ми все, що Господь говорить до нас, в наше життя, Господь хоче звернути увагу на себе. Господь хоче звернути увагу, що Він стоїть за своїм словом. І за те, що ми читаємо Івана, перший розділ, спочатку було слово, і слово було Бог. І проходять століття, проходять тисячоліття, зміняються часи. Ми читаємо, коли приходить Ісус на землю. І Його також не пізнають. Цей народ, який не зміг зрозуміти Бога через ці закони, через ці прекрасні закони, які Бог дав їм, вони не змогли розпізнати посланого від Нього. Вони не змогли розпізнати про того, про якого говорив Мойсей. Вони не могли розпізнати того, про якого говорили так багато пророків, тому що вони не знали того, хто послав його. І ми знову бачимо емоційних людей. Ми знову бачимо просто натовпи людей, які йдуть за Ісусом, яким так добре, коли Бог їх ісцеляє, яким так добре, коли Бог воскрешає, яким так прекрасно, коли Він їх годує. І вони вже хочуть його назначити царем. Вони стелять йому віття. Вони кричать «Осана!». Але їм дуже тяжко прийняти його науку. Вони тяжко розуміють його. В них закриті серця, в них закриті очі. І ми далі читаємо, коли приходить декілька часу. Зовсім небагато. Ці самі люди, вони кричать «Розіпни його! Розіпни його!». І ми дивимося, що навіть ті люди, які він так багато навчав, яких він так багато роз'яснював, і вони, здається, розуміли, і цей полум'яний Петро, який казав, я за тебе готовий піти куди завгодно. Ми бачимо його, і він каже, я не знаю його. І під Христом осталося стояти тільки твоє людей, любимий учень Ісуса і мати Ісуса. Вони також багато що не розуміли, вони не знали, але вони просто його любили, вони просто були разом до кінця. І слава Богу, що ця історія, вона якби не закінчилась на цьому. Ми читаємо Луки, 24 розділ. З 13 по 35 тексти ми читаємо, це моя улюблена історія про цих учнів. Коли вони йшли з Єрусалиму в Емаус, вони роздумали, що відбувається, що сталося, чому Ісус, такий великий пророк в силі, в ділі і в слові, і чому Він помер, чому Його не стало, де Він є. Де всі ті слова, які Він говорив. І вони йдуть і не розуміють, але приходить до них Ісус, і ми просто скоротимо, і ми звернемо увагу на ці три речі, які зробив Ісус для цих учнів. Ми бачимо, в першу чергу Він виясняв Писання. Він виясняв Писання. Потім, коли вони зайшли в горницю,
він помолився. І третє, що він зробив, він поламав хліб. І вони могли зрозуміти його. І коли ми говоримо про Богопізнання, коли ми говоримо про Богопізнання в церкві, в нашому християнському житті нам необхідно ці три речі. Нам необхідно знати, що відбувається навколо нас, в нашому житті, що відбувається в нашій країні, в нашій церкві, в сім'ї нашій, на основі Слова Божого і того, що Дух Божий говорить в наше серце. І коли ми хочемо знати Бога, нам треба мати час з Ісусом. Вони просто закрили двері і мали час з Ісусом. Він помолився, і вони мали спільність. Тобто вони сиділи двоє, і з ними третій був Ісус. І вони мали спільність. І ми бачимо таку цікаву річ. Ісус не зробив ніяких чудес. Ісус не зробив ніяких, нічого великого. Але їхні серця запалились. Їхні серця, вони почали горіти. Вони кажуть, чи не палало нам серце. І вони бігом ідуть назад в Єрусалим розказувати, що Бог живий, що Бог, він насправді виконав. Вони йдуть нести цю вістку для учнів. І сьогодні хотілося б сказати, що навіть для нас і для тих, хто ходить з Ісусом, можливо, хто бачив чудеса, хто бачив, кому Бог багато пояснював, нам все одно потрібно мати час з Ісусом. Нам потрібно мати спілкування один з одним. І тоді ми будемо знати Бога, знати, куди йти, знати ціль, знати напрямок, куди нам рухатись. І ми бачимо дії, далі читаємо дії, 2 розділ, 42 текст. Ми читаємо, коли перша церква, вона зберегла ці напрямки, і ми читаємо, і вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. І 9 розвід, 31 текст, ми читаємо, а церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. Як ми збережемо наші церкви? Як ми збережемо наші покоління, які йдуть за нами? Коли покоління, яке йде за нами, воно буде знати Ісуса, коли воно буде знати, мати стосунки з Ісусом. Ми читаємо дуже про той самий ізраїльський народ, який так обіцяв про Ісуса Навину. Вони казали, ми будемо служити Богові, ми будемо виконувати все. І ми читаємо через декілька розділів в Судді, книга Судді, ми читаємо, вони почали служити Ваалу. Але перед цим пише, стало покоління, яке не знало Господа і не знало тіл Його. І ми читаємо, я хотів би звернути увагу на цей текст, який Ісус сказав. Він сказав в 15 розділі Євангелія від Івана. Шостий текст. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Якщо ми не будемо перебувати в Ісусі, якщо ми не будемо мати стосунки з Ісусом, ми бачимо, ізраїльському народу не поміг навіть Мойсей. Навіть не помогли чудеса, навіть не помогли знамена, не помогло нічого. Вони не мали відносин з цим Богом. І вони залишились, вони впали кістями в пустині. І хотілося просто помолитися за наші серця, і за наші покоління, які відростають, і за наших дітей, яких ми виховуємо. Щоб ми знали Ісуса і могли познайомити з Ісусом наших дітей. Йому хай за все буде слава. Помолимося. Перед своїм дитям, Богом своєю, молю, продаючи себе.
тебе дати нам Господь, і Господь дати нам вічне життя і спасіння. Повірить тебе, ти прийме тебе життя, Господь, і життя Господь, і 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 поколінням за поколінням, Господь, вони будуть мінятися, часи будуть мінятися, Господь, але ми дякуємо Тебе за те, що в Тобі наша стабільність, Господь, і Ти не міняєшся, Господь, Ісус. І ми дякуємо за те, що можемо знати Тебе, Господь, і ми просимо Тебе, поможи нам перебувати в Тобі, Господь. Ми зможемо багато що зробити, коли будемо перебувати в Тобі, Господь. Ми зможемо багато, Господь, зробити, коли ми будемо, Господи, на цій виноградині. Ми зможемо зробити, і ми зможемо все, Господь, Ісус. Будуть проходити різні моменти в наше життя, Господь, ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день, Господь Ісус, але ми знаємо, Господь, що ми в Тобі зможемо все, Ісус. Власне, наші діти, які виростають в нас, Господь, яких ми виховуємо, Господь, поможи нам познайомити їх з Ісусом, щоб вони знали Тебе, Господь. Поможи нам передати, Господь Ісусе, наступним поколінням, Господь, розказати, Господь, навчити, Господь, щоб вони знали Тебе, Господь Ісус, знали Твої закони, Ісус. Благослови наше серця, Ісус, це служіння. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Слава Богу. Куда ни глянь, все говорит о том, что жизнь совсем не без конца и края. Хлестает по земле пастух с кнутом, глаза своим овечкам открывая. У вас же благодатные стезя и ручеек с небесной прохладой. Что ж рветесь вы туда, куда нельзя? Что ж идете вы туда, куда не надо? Он лупит землю, не щадя бича, предупреждая грозно и серьезно. Когда б вы были свиньи, я б молчал, но вы ж мои овечки, дети Божьи. У пастыря аж слезы на глазах, те слезы у него от недосчета. Такая благодатная стезя, а дети Божьи выбрали болото. Несутся добровольно в кость и в крип, подали от истины и света, забыв, что пастырь их так милостив, и что любви его пределов нету. В ней стало только ужасы одни, овечки для волков, благая пища. Другой пастух давно б забыл о них, а этот ходит и с надеждой ищет. Куда же ты, овечка, забрела? В твой след нельзя смотреть и не заплакать. Коль счастья ты при свете не нашла, то как его найдешь в стезях у мрака? Я знаю, что ты слышишь голос мой, и не смотрю, что ты в когтях у ночи, я в силах возвратить тебя домой. Но только если этого ты хочешь, я в силах возвратить тебя домой. Но только если этого ты хочешь. Быть может, где-то плачешь ты сейчас, и стонет, и болит твое сердечко. Но не молчи, ответь на Божий глаз, ответь, моя любимая овечка. Я тебя услышать лишь хочу, что ты устала по болотам лазить. И на руках тебя я унесу подалье от этой жуткой грязи. Верну тебя на пажити свои, где для души найдешь ты исцеление. Верну к истокам искренней любви, к истокам жизни и благословений. Но не молчи, ответь мне из болот, не забывай, что время быстротечно. Я ждал и ждал, а время-то не ждет. Ну, где же ты, заблудшая овечка? Ну, где же ты, заблудшая овечка? Ну, где же ты, заблудшая овечка? На пажитях такая красота, на водопое зорька золотая, овечка на руках у пастуха от счастья рыдает и рыдает. Слава Богу! Слава Господу, что наш Бог, він завжди люблячий, милуючий, і він кожного чекає, навіть, можливо, того, хто так далеко відійшов від нього, але в Бога серце повне любові, готове його прийняти. І наша пісня про те, що тільки з Богом саме краще в житті, тільки з ним на колінах ми відчуваємо радість, спокій і мир. Хай вас кожного благословить Бог!
часто в житті ми відходимо від Бога, забуваємо про те, що зробив Він для нас. Ми живемо в душі, в нашім серці тривога, і до Нього ми видимо важкий для нас час. І до Нього ми видимо важкий для нас час. Тільки з Тобою, мій Господь, у молитві тихий час відчуваю спокій я і радість кожен раз. Сльози мої з очей зітреш, завжди відповіш добро, зрозумієш, пригорнеш любов'ю і теплом. Тільки з Тобою, мій Господь, у молитві в тихий час відчуваю спокій я і радість кожен раз. Сльози мої з очей зітреш, завжди відповіш добро, зрозумієш, пригорнеш любов'ю і теплом. Ні такого нема, хто б міг так любити, хто ціною життя нам спасіння не дай, хто б на себе не взять тяжкі гріхи всього світу і за наше життя на хресті постраждать. І за наше життя на хресті постраждать. Тільки з Тобою, мій Господь, у молитві в тихий час відчуваю спокій я і радість кожен раз. Сльози мої з очей зітреш, завжди відповіш добро, зрозумієш, пригорнеш любов'ю і теплом. Тільки з Тобою, мій Господь, у молитві в тихий час відчуваю спокій я і радість кожен раз. Сльози мої з очей зітреш, завжди відповіш добро, зрозумієш, пригорнеш любов'ю і теплом. Сльози мої з очей зітреш, завжди відповіш добро, зрозумієш, пригорнеш любов'ю і теплом. Зрозумієш, пригорнеш любов'ю і теплом. Thank you.
за той час, який ми маємо перед Богом, скажемо, слава Богу. Я буду перше місце почитати, це буде Галатам, 6 глава, 1 і 2 стих. Браття, якщо і впаде чоловік, в кого согрішення, ви духовне, справляйте такого. В духі кротості наблюдає кожний за собою, щоб не бути іскушенні. Носіть бремена друг друга і таким образом ісповнюйте закон Христовий. Я більше це внимання хотів обратити на другий стих. Носіть бремена друг друга. Як ми часто у своєму житті підтримуємо друг друга? Чи ми, тому наоборот, його може угнітаємо? Ну, тобі там такий чи такий, може вже там чи така, ми наоборот його говоримо тако, нашими оце, словами, унижаємо. Друге це місце я хочу оце, прочитати, це буде Іоанна, 1 Іоанна. Друга глава, 8 стих. Якщо ви ісповняєте закон царський по Писанню, возлюби ближнього твоєго, як себе самого, хорошо делаєте. Но якщо поступаєте з лицеприятием, то грех делаєте і перед законом указуєте преступниками. Хто соблюдає две закон і согрешить в одном чем-нибудь, тот становится виновником во всем. Ибо тот же, кто сказал «не прелюбодействуй», он сказал «и не убей». Посему, если ты не прелюбодействуешь, но убьешь, то ты также преступник закона. Мы видим, что... Я извиняюсь, я открыл Иакова, а потом открыл Иоанна. Мы видим, что Иаков записал, что говорит, если... Ми це вроді би ісполняємо цей закон, ходимо, вроді би, як тому це буде приємно, вроді би поступаємо так, як треба, по Біблії, по Писанню. Ну, в одно ми це брата ми не любимо, або його, як тому це ненавидимо, іншими словами от сказати, то ми стаємо преступниками цього закону. Біблія нам чітко описує, що каже, якщо ти хоч би каже, оце в одному все рішив, ти став оце преступник во всьому. А тепер я зачитаю Іоанна, перша Іоанна, бо друга це глава, 8 стих ніже. Но при том і новий заповідь пишу вам, що є істина і в ньому, і в вас. Потому что тьма проходит, истинный свет уже в свете. Кто говорит, что он во свете, а ненавидит брата своего, тот еще во тьме. Кто любит брата своего, тот пребывает во свете, и нет в нем соблазна. А кто ненавидит брата своего, тот находится во тьме, и во тьме ходит и не знает, куда идет, потому что тьма ослепила бы ему глаза». Ми бачимо, що Іоанн це знову нагадує нам, що якщо ми брата не любимо, ми ходимо ось в тьмі. І знову наголосує на те, що ми маємо це любити брата, і тоді ми ісповнимо закон Христовий, як я читав, що ми маємо піддержувати це один одного, утішати один одного. Бо ми маємо. Так сказати, ми духовний рост вище, ніж мій ближній. Ще я одне місце прочитаю, і перше Петра. Друга глава, 23 стих. Петро писав про... Ісус, будучи в злослові, Он не злословив взаємно, страдая, не угрожав, но предав то суді праведному.
Он гріхи наші сам вознес тілом своїм на древо, дабы ми, избавились від гріхов, жили для правди, ранами Його ви исцелились. Ми бачимо, що Ісус, Він показав ось пример для нас, як нам треба це поступати. Хоч би нас, може, я скажу, то сказати, безмословлять, може нас і сюди вже унижають, нам не треба з іншої його сторони здавати зло за зло. А поступати, все дати в руки Бога, а Бог сам все рішить, який буде для нього це суд. Інше місце я прочитаю перше письмо Макійцям, 5 глава, 15 мені же стих. І почитать їх преимущественно з любов'ю за діло їх. Будьте в мірі між собою. Умиляєм також вас, браті, вразумляйте безчинних, утішайте малодушних, поддержуйте слабих, будьте довготерпеливі ко всім. Смотрите, чтобы кто кому не воздавал зло за зло, но всегда ищите добра и друг другу и всем. Всегда радуйте. Мы бачимо, що ось, як Павло нас учить. Каже, умоляю, также вас, братья, вразумляйте, наставляйте, каже, и утешайте, поддерживайте. Ну, каже, вы смотрите, чтобы, каже, кто кому не воздавал зло за зло. Наставляє і він себе застерігає, ви не воздавайте, а наоборот, каже, ви завжди іщіть добра. Завжди, каже, ось робіть добро один одному. Вертаючись до Галатам, 5 глава, 13 стих і ниже, написано. Свободі призвані ви, браття, тільки би свобода ваша не була поводом угодженню плоті, но любов'ю служити друг другу. Ібо весь закон в одному слові небо заключається – любіть ближнього Бога твоєго, як самого себе. Якщо же друг друга урізаєте і сідаєте, берегіть, щоб ви не були істреблені друг другу. Ми бачимо, до чого це призводить, якщо ми друг друга урізаємо, якщо ми друг друга ненавидимо або говориться унижаємо, ми не піддержимо, або наоборот, говориться його протилежну сторону, винаставляємо. А вище, що написано, каже, ібо весь закон, каже, в одно заключається любіть ближнього, бо твого, як самого ми себе. І знов нам нагадується про те, що ми це любили, уважали оце ближнього. Ну, бо не обходили його оце стороною, коли його там, може, йому важко жити, може, його там ще щось у житті станеться. Що ми його не обходили, а наоборот його оце піддержували і утішали. Так, цього у даний час нам це всім не вистачає. Павло це писав Галатам, в 6-й цій главі, 5-й стих, так написано. Ібо кожен понесе во своє бремя. Ми не знаємо, яке ми будемо нести це бремя. Кожен буде нести во своє бремя. Але якщо ми будемо піддержувати один одного у словах чи то в ділі, це навіть, ми не знаємо, як воно це буде в нашому житті, і так само це нам хтось піддержить нас в нашому це житті. Далі я хочу почитати Іоанна. Тринадцята глава, 14 стих. І так, якщо я Господь і учитель умив ноги вам, то і ви повинні мивати ноги друг другу. Ібо я дав вам пример, щоб і ви робили те, що зробив вам. Що я зробив вам. Ми бачимо, що у свій час Ісус показав нам оцей пример. Це Ісус Христос, Він є Бог. І Він показав, каже, як нам треба
опускатися, каже, низько перед чоловіком. Хоч би я це навіть в високому, може, там, рангу це стою, може, я маю якісь там більші привілегії у своєму житті. Але оце Ісус показав, каже, як треба наклонитися, допомогти ближньому. Матвія, записано 11 глава, 28 стих. І Ісус каже, прийдіть ко мені всі, потруждаючі і обремененные, і я успокою вас. Возьміть іго моє на себе і научитесь від мене, ібо я кроток і смирен серцем, і знайдете покой душам вашим. Ібо іго моє благо і бремя моє легко. Ісус каже, якщо хтось не може або не знає, то каже, підійдіть, каже, до мене. І я, каже, бо научу, як треба це поступати, як треба це жити у своєму житті. Далі я хочу прочитати один примір із старого заповіта, це числа, 11 глава. Може, так хтось оце думає у своєму житті. І 11 стих. І сказав Моїсеєв Господу, для чого ти мучиш раба твого? І чому я не знайшов милості перед очами твоїми? Що ти возложив на мене бремя всього народа сього? Разве я носив в чреві весь народ сей? І разве я родив його, що ти говориш мені? Неси його на руках твоїх, як нянька носить ребенка в землю, которую ти клялся, ти клятвою обіцяв отцам його. Ми бачимо, що Моїсей ось від часу, так сказати, мені годував, казав, разве, каже, що оце я маю, але ми маємо це носити, ми маємо це піддержувати один одного. Це написано, каже, що ти говорив мені, несі його на руках твоїх. Ми маємо це нести у молитвах, навіть у своїх, десь, це може вдома, ми маємо це нести без своїх, або своїх ближніх, на руках молитви до Бога, ми маємо це нести до свого ближнього. І як би нам він, може, це боляче, чим не зробив у нашому це житті, як би він це не поступав з нами, але ми маємо на руках молитви, каже, це нести його до Бога, каже, як нянька, ребенка носить. Ми не просто, що його там цара взяв, поніс і оставив. А ми маємо його це постійно нести до кінця нашого життя. Це ближнього ми маємо це нести на кахлю це молитви до Бога. І ще одне місце я почитаю, і це буде до римлян. П'ятнадцята глава, перший стих і ниже. Ми сильные, должны сносить немощи бессильные и не себе угождать. Каждый из нас должен угождать ближнему во благо к назиданию, ибо и Христос не себе угождал, но, как написано, злословящих тебя пали на меня. И все, что написано было, прежде было написано нам в наставлении, чтобы мы терпением и утешением из Писания сохранили надежду. Бог же терпение и утешение дарует вам быть единомыслием между собою по учению Христа Иисуса, дабы вы единодушно, едиными устами славили Бога и Отца Господа нашего Иисуса Христа. Посему принимайте друг друга, как и Христос принял вас во славу Божию. Ми бачимо, що апостол Павло знов нам цьому нагадав, каже, ми сильні. Може, ми не всі сильні, але ми сильні, каже, і довжні, написано, і довжні сносити немощні, безсильні і не себе угождати.
можна ще просто допомагати Богу це утішати і з користю. Я тобі, а ти мені. Я тебе це піддержав, а ти мене це піддержав. Хай дасть нам Бог мудрості, правильно оце поступати і ближнього би завжди любити. А йому хай буде вічна слава. Амінь. Ставши для загального співу, я лицем в лице з Ісусом, після чого буде служіння хору. Сину, сором, небеса.
Слава Богу. Слава Богу.
Бог дарував нам хорошу можливість, і ми знову є в Домі Господньому. І є приємно, що ми можемо служити нашому Господеві. Є приємно, що ми можемо співати для Нього. І тому що одного разу Він нас полюбив. Він помер заради нас, відкупив нас і прийняв нас до себе. І сьогодні ми є спасеними людьми. Як є приємно, тому що немає кращої долі, немає кращого уділу, коли бути в руках Ісуса Христа. І пісню, яку ми хочемо заспівати, говорить такі слова, що Ісусе у світі грішному знайшов мене. І дійсно, яка є велика любов Божа, що Він проявив якраз її до кожного із нас. І як є приємно, що є той, на якого можна понадіятись, той, який казав, я не залишу тебе ніколи. Тому нехай Господь допоможе усім нам надію складати на нашого Господа. Thank you.
залишиш, мій Господь, мене, ти в серце, мир і радість вічну дар. Я вірю в слово те, що ти казав. Я не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Давайте всі разом скажемо слава Богу, що Господь нам дав таку можливість, що ми могли приїхати на це місце і в цьому новому гарному зданні, скільки труда було вкладено, скільки грошей, ми можемо зібратися тут разом і мати общення перед Богом. І я дуже дякую Богові, що Він всіх нас благословив до цього часу і дав мені можливість таку стояти перед вами. І саме перше я хочу просто для себе запитати, чи хто із вас пам'ятає десь 5 місяців назад, за що я проповідував, була моя остання проповідь. Якщо хтось пам'ятає, то підніміть чуть-чуть руку. Просто хочу побачити. Бачив, одну руку. Це або мені треба ісправлятися і ревнувати перед Богом, або це може трошки від вас зависить. Давайте всі разом будемо ісправлятись і пам'ятати, що говориться на служіннях. Я в цей вечір хочу за дві думки говорити, які в мене лягли на серці. Вони не зв'язані разом, вони дві різні думки, але я їх попробую так об'яснити, щоб ви запам'ятали їх і щоб вони не попутались разом. Перша думка в мене родилася, може неділю назад, коли ми вже докінчували строїтельство, прошлу середу. Я трохи з братями працювали, і коли вже був час вже їхати додому, я зібрав свої речі і ще рішив прийти назад в це місце і просто подивитися. Ну, після собрання люди заходять, дивляться, дуже інтересно. Бо в неділю вже буде служіння. Я став, я дивлюся, і скрізь, де я дивився, багато тут народу було, сиділо, діти ходили, бігали. Але одне, що було, що торкнуло моє серце, на кожному лиці була улипка. Всі просто були такі щасливі. Ну просто така радість. І в мене таке чувство появилося, як будто я в рідному домі, як в себе, батьків, з усіма братами, своїми братами і сестрами. І таке просто тепле чувство, всі такі радісні. І воно возбудило таке бажання в мені, що просто лічно подякувати кожній людині, яка приходила на це місце працювати за ці 3 роки. Всі, хто фізично вкладали свої усилля і старання, і приїжджали після роботи, дехто під час роботи, і фізично працювали. Я просто лічно хочу всім подякувати. Бо ви замінили тих людей, які не можуть більше піднімати молотка. Ви замінили тієї людини, яка вже не може різати пилкою. Може, старші люди, або діти, або деякі підростки. Ви зробили цю працю для них. Всі, хто жертвували свої фінанси, кого Бог благословляв, я теж хочу вам подякувати, бо без цих фінансів воно б було неможливо зробити таке гарне приміщення.
І ви заміняли тих, в кого може не, ну, зараз нехороша робота, може хто не получає стільки грошей, хто давав більше або хто давав від серця, ви замінили тієї людини, ви замінили цих всіх дітей, які ще не роблять. То я просто лично хочу подякувати. І це моя перша думка, за яку я хочу говорити, що нема різниці, яке ви добре діло робите, чи воно велике, чи воно маленьке, чи ви трудитесь фізично, чи ви здаєте гроші. Воно все записується в Бога. Нема різниці, чи людина бачить, чи вся церква знає, скільки ви вклали. Якщо навіть ніхто не бачить, ви там за углом замітали пол, то Бог це бачить і Бог пам'ятає. Я хочу відкрити місце, чого я кажу це, ну, з таким увір'єм. Давайте відкриємо Марка, 12 глава, 41 стих і нижче. «І сел Ісус против сокровищницы и смотрел, как народ кладет деньги в сокровищницу. Многие богатые клали много. Пришедшая же одна бедная вдова положила две лепты, что составляет квадрант. Подозвав учеников своих, Иисус сказал им, «Истинно говорю вам, что эта бедная вдова положила больше всех клавших в сокровищницу, ибо все клали от избытка своего, а она от скудости своей положила все, что имела, все пропитание свое». Ми дуже часто чули вже цю подію в Біблії, і ми знаємо цю історію добре. І ми знаємо, ну, смисл, що якщо ти віддаєш від серця, то нема різниці, скільки ти даєш, ну, ти даєш, скільки в тебе є від твого серця. Але я хочу подивитися чуть-чуть з другої сторони, що Ісус сидів і дивився, хто кладе скільки грошей. І ця вдова, яка положила ці дві лепти, може, кажеться, невелика подія в Біблії. Якщо подивитися на всю Біблію, і скільки історій ми читаємо за великих людей, і за все, але це така маленька подія. Бідна вдова дала дві лепти, кинула в сокровищницю. І на це обратив Ісус внимання. На таку маленьку дію обратив Ісус внимання. І це, чого я можу з таким увір'єм сказати вам і подякувати. Хто дуже маленький робив, воно все записується в Бога. І за це ви получите награду. І може, я знаю, ми знаємо, що багато людей не бачить, що ми робимо. Ну, наші добрі діла перед Богом. І деколи просто возбуждається така думка, ну, якщо би мені просто сказати людям, наскільки я роблю, да, щоб доказати, що дійсно я роблю для Бога, бо люди не знають, скільки я роблю. Деколи в нас може появлятися така думка. Просто хочеться сказати, щоб люди повірили. Але нема різниці, браті і сестри, бо ці всі добрі діла бачить один Бог, і Він записує, і нам буде нагорода за ці добрі діла наші. І може в когось під час цієї стройки була якась обіда, або хтось, може, обідав. Бо я багато замічав за 3 роки. Люди обіжаються під час стройки, або люди обіжають других. Я просто хочу сказати всім, що забувайте і прощайте, браті і сестри. Всі, хто вас обідав, всіх, кого ви обідали, поговоріть, прощайте. Бо перед Богом ми всі одна сім'я. І це те саме, що твій брат і сестра, що вдома. Так само і ми, брат і сестра, з один одним тут, на цьому місці. То я вас прошу, якщо було щось таке, то просто поговоріть. Бо навіть якщо люди не замічають, Може ви працювали щось на стройці і прийшов хтось і казав, ні, ми це переробимо. І обідно, так, да, я розумію, але
Нема різниці, ти робив від твого серця, і Бог записав це як добре діло. І я би хотів, щоб ми просто це прийняли. І хто, може, має, я знаю, навіть для себе лично, мене трохи совість судить, що я міг більше приїжджати на церкву. Я не буду виговаруватись, але в мене були времена, що я міг більше приїжджати. І може в когось так само, ви могли б більше труда вкласти, або більше грошей вкласти. То в нас є там за стіною момент, що ви можете направити вашу совість, коли ми будемо починати другу фазу стройки. І це заключає, ну, мою першу думку, яку я просто хотів виділити, що нема різниці, яке ваше добре діло, що ви робили, якщо ви робили в Боже ім'я і ви робили від серця, воно в Бога записується, і ви получите нагороду за цю вчинку. І другу думку, яку я хочу сказати, яка вже в мене лежала на серці довгим часом, після того, як я женився, і воно особливо росло після того, як вже в мене дітки родилися, що деколи ми переходимо в житті трудності, і Бог нас іспитує. Але є такі моменти, що Бог просто жде, і Він хоче, щоб ми, ну, углубилися в цю трудність перед тим, як Він являє свою милість. І причина, чого я таке кажу, ну, або навіть екземпл, чого я можу таке казати, бо перед тим, як родився мій перший синок, то в моєї жінки не була страховка, insurance. І ми думали, окей, як воно все буде. Щоб родити дитину, це дуже дорого. Ми молилися, і ми виповнили бумаги на государственну допомогу. І думаємо, що буде, то буде, давай попробуємо. Перший раз вони нам відповіли, кажуть, ні, ви заробляєте чуть-чуть більше, ніж ви можете, щоб отримати цю поміч. Ми кажемо, окей, добре, хай так і буде. Потім моя жінка говорила з друзями, вони всі мали цю страховку від государства. І вони кажуть, попробуй ще раз, воно не буде боліти. То жінка знов через пару місяців висилає знов бумаги. Знов та сама відповідь від государства. Каже, ні, ви заробляєте чуть-чуть більше. То ми вже трошки покинули цей вопрос, кажемо, що буде, то буде. Скільки нам прийдеться платити за госпіталь, стільки будемо платити. Потім зразу перед родами, ну, жінка вже третій раз вислала бумаги. Кажемо, на всяк случай, побачимо, що буде. І родився наш синочок, нема відповіді. І на слідуючий ранок дзвонить телефон, як жінка лежить, ну, в госпіталі. І це іншуренс передзвонює і каже, що нам все покривається. Її дали страховку. І я не міг нічого сказати. Я кажу жінці, бачиш, яке Боже чудо, що на третій раз, стільки часу пройшло, ми виповняли ці бумаги, Бог нас протягнув аж до тих пор, що ми вже лежали в госпіталі, вже родився наш синочок. І тоді нам передзванюють і кажуть, що все покриється. І нам це дуже запам'яталося в нашому розумі. І я хочу за цю думку прочитати теж в місці Писання, де буде записано в 4 книги царств. 3 глава, 6 стишок. Я буду виборочно читати. І виступив цар Іорам в то время із Самарії і зділав смотр всім ізраїльтянам. І пішов і послав Іосафату, цару Ідейському, сказати: «Цар Моавіцький
отложился от меня. Пойдешь ли со мною на войну против Моава? Он сказал: пойду, как ты, так и я, как твой народ, так и мой народ, как твои кони, так и мои кони. И сказал: какую дорогу идти нам? Какую дорогу идти нам? Он сказал: дорогою пустыни Эдомской. И пошел царь Израильский, и царь Иудейский, и царь Эдомский. И шли они обходом 7 дней, и не было воды для войска и для скота, который шел за ними. И сказал царь Израильский: ах, созвал Господь 3 царей сих, чтобы предать их в руки Моава. И тут дальше ці царі кажуть: нам треба пророка, щоб поговорити з Богом. І хтось сказав: тут Елісей, пророк. Вони покликали Елісея, і Елісей каже в 16-му стиску. І он сказав: так говорит Господь, делайте на сей долине рвы за рвами, ибо так говорит Господь: не увидите ветра и не увидите дождя, а долина сия наполнится водою, которую будете пить вы и мелкий и крупный скот ваш. Но этого мало пред очами Господа. Он и Моава предаст в руки ваши. И 20-й стишок. Поутру, когда возносят хлебное приношение, вдруг полилась вода по пути от Едома, и наполнилась земля водою. В цій історії зібралися 3 царі з військом, з конями, солдатами, і вони йдуть через цю жарку пустиню. І кажеться: що, ви не знали, що ви йдете через пустиню? І не взяли, ну, більше води? Ну, суть в тому, що води не стало. Жарка пустиня, води не стало. І вони зібрались і кажуть, що Бог нас вислав на цю, ну, в цю пустиню, щоб Моав нас побідив. І в їх, ну, був такий страх. І коли вони покликали пророка, то він каже їм, може, не те, що вони думали чути. Він каже: купайте рви за рвами, ідіть працюйте. І воно просто додає до їхніх труднощів вже. Вийшли вони в гарячу пустиню, води не стало. І потім Бог каже їм: купайте рви за рвами в цьому піску. Ну, якщо ви це зробите, то ця долина наповниться водою на слідуючий ранок. І може в нас так само. Ми йдемо через наше життя, або ми на роботі, або ми в церкві, і ми переходимо через цю пустиню. Може в нас щось тяжко в житті. І ми дивимося вкруг, і ми боїмося, бо Бог нас веде через якісь випробування. І ми молимося Богу, і ми думаємо: окей, зараз Бог мені поможе. Вже час, я вже давно страдаю цим. Ну, Бог каже: купай рви за рвами, подожди, ще я не буду вступати і помагати тобі. Ти ще маєш чуть-чуть попрацювати, ти ще маєш чуть-чуть боротись перед тим, як я явлю свою милість. Но якщо ми перейдемо цю долину, і якщо ми будемо купати ці рви за рвами, і ми будемо боротися далі і шукати Божого лиця, читати Біблію кожен день, ну, все робити те, що нас приближає до Бога, то я вірю, що Бог буде являти свою милість. І ще один примір. Я дуже люблю говорити приміри свого життя, чогось, я не знаю, чи в мене такий характер, чи що, але воно дуже легко, щоб ви поняли, за що я хочу сказати, і щоб ви могли, ну, як прив'язатись до моєї проповіді, до моєї думки. І
я знову вертаюсь до мого сина, коли вже йому було пару місяців, то він дуже часто плакав вночі, в нього живіт болів. І в нас була одна така ніч, що мені запам'ятається на всю життя. Коли ми лягали спати, він просто не плакав, а він кричав. І він кричить, і жінка його тримає, і коли хає, він засинає. Як тільки ложимо його на ліжку, сразу встає і знов кричить. Просто таким криком. 11:01 вечора, ми лягаємо спати, не можемо спати. Вона тримає, кулихає, вона втомлюється, дає мені 12 годин ночі. Знов те саме. Я кулихаю, як тільки ложимо, знов кричить. Час ночі так само. Ми вже молимося, вже каємося, споминаємо, за що могло би бути. І все одно нема ніякого відповіді від Бога. 2 години ночі, я вже не знаю, що робити, дивлюсь на часи, мені через 3 години вставати на роботу, не знаю, що робити, молюся, і тримаємо цього хлопчика нашого. 3 години ночі Бог вже просто мене поламав. Я дзвоню до мого батька, кажу: тат, вставайте, можете з мамою молитися, ми вже не знаємо, що робити. Вже 3 години ночі, і наш синочок не може спати. І Бог просто в той момент мене поламав. Я плакав, як бебічка, можна сказати. І деколи Бог нас доводить до таких моментів, він наблюдає над нами, він знає, що ми переходимо ці трудності, але він жде. Він жде, бо якщо Бог явив свою милість 12 годин ночі над моїм синочком, то я не думаю, я би вам розказував цей примір і це чудо, яке Бог би явив. Воно би просто, ну я би запам'ятав, але воно би не було вже таким явним, як чудо Боже. Но він нас держить, він наблюдає над нами, і він нас проводить через ці іспитання. І деколи воно буває дуже трудно, але в кінці він являє свою милість. І це причина, чого, ну, цей момент в мене запам'ятається на всю свою життя. То я просто хочу вас підбудрити, в кого є трудності, в кого є переживання. Дальше моліться, дальше боріться. Бог нас через такі долини проводить. І коли нам тяжко, то він ще нам може сказати: купайте рви за рвами. Це ще не все, ви ще маєте чуть-чуть попрацювати перед тим, як я явлю свою милість. Ну якщо ви пройдете цей путь, якщо ви будете робити, як я скажу, ну по слову моєму, то я наповню цю долину водою. Ці рви, які ви купали, наповняться водою, і ви побачите чудо Боже в вашому житті. І за ці слова, і за ці 2 думки, які Бог мені поклав на серці, хай буде Богові слава. Амінь. Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, ми будемо мати зараз збір, тому що до нас поступили декілька нужд, і особливо такі 2 нужди, на яких ми хочемо оказати допомогу. Слава Богу, каже, в нуждах святих приймайте участь, і ми не можемо минати. При всіх наших фінансових трудностях, які в нас бувають, в наших зборах, але ми допомагаємо, зате нас Бог благословляє, буде далі благословляти. Так що давайте, хай і сьогодні наше серце буде розкрите, щоб ви виділили цю допомогу. Буде ще спів, і після того ще в нас є 2 брата-гості, які теж хочуть поучаствувати. Коротенько брат Володимир розкаже за працю їхню в Бурятії. Він виїжджає. І ми укажемо деяку їх допомогу, хоч невеличку. І ще одну допомогу ми укажемо до однієї сім'ї. Сім'я із Росії, Чорний Яр. В одній сім'ї, де 3 дітей, один із синів інвалід Дауна. Згорів повністю дім. Каже, все згоріло, все майно згоріло. Все, що було. Значить, дідушка і бабушка, які там були в цьому домі, каже, ця бабушка була неходяча, але її витащили, можна сказати. Вона обгоріла теж, 3-й степені ожоги. І мама ця, яка дуже сильно переживає, сім'я вона бідна. Уважаємо, яка браття і сестри. Так як вони жили в деревні, нікого особливо не знають, і нету ніяких зв'язків. Жена постійно плаче і розстраюється, переживає, як все далі буде. Муж працює
разноробочим, а супруга по уходу за мальчиком-инвалидом, конечно, тоже подрабатывает. Поэтому, братья и сестры, осмелился к вам написать с просьбой за помощь, о помощи для этой семьи. Я знаю, что с такими проблемами к вам многие обращаются. Да поможет вам Господь в ваших финансовых вопросах. Помогите, что Бог положит вам на сердце. И да благословит вас Господь. Оставайтесь с Богом, мы с Ним. Так что мы зараз укажемо помощь, зробимо збір. И під час збору, будь ласка, чи хор, чи общее пение. И після того я просив би, щоб Володимир коротенько хоч сказав, в декілька хвилинах. І брат Льоня Демчук з Ліною, які в нас ще сьогодні, вони будуть вже улітати на Сакраменто, а Сакраменто пролетять і зразу вже на другий день будуть улітати додому. Вони ще трошки поучаствують. Хай Бог благословить всіх нас. Встанемо для загального співу. Хай не сумує той, хто славить Бога.